Закінчив обрізку старого саду, от понизив крону, пообрізав. Трошки звільнив місце для прищеп. Тут от мене той рік прищеплював Джона Голд яблуко. Там позаторік Самаренка. Тут хороше яблуко в мене. Зимові. Сорт не знаю який. Ну, яблуня до 5 метрів виросла. То вирішив трошки понизити крону. Тут айдарет у мене, прищепи Голден. Звільнив місце для прищеп. Тут теж у мене яблуня, зимова розсадка називається. Теж вишки поврізав, майдарет, самаренка, прищепа. Теж підростуть, буду переводити на бокові гілочки. Тут ось молода гілочка, я на ній прищеплю якийсь сорт. Теж у мене дичка сортів 7 яблук. Теж обрізав, коротив. А це от повинні перші яблука бути. Так я обрізав яблуня, яка до 7 метрів в мене виростала. Вирізав вершки. Там в мене білий налив. Теж в майбутньому буду переводити на бокові гілочки. Тут деревосад. На Антоновці розчистив. Ріхард. Джон Голд, чемпіон, прищепив. Там ще кілька сортів. Самаренка. Ну і Антоновки я ставив. Кілька гілок. Непоганий сорт. Багато не треба. Так, для закваски, консервації. Покорачував, теж в мене прищепа, літні яблука, хороші. Тут ще один зимовий сорт, теж обрізав. Тут рання абрикоса в мене, вона кілька разів пропадала, відійшла. Тут молоді гілочки, буду на неї персик прищеплювати трошки пізніше. Тут деревосад. Я вже знімав відео. 17 сортів зимових яблук. Теж розчистив. Цей рік побачу, якщо густо буде. На наступний рік ще розчищу. Подивлюся, як вона себе буде почувати. Ну, так.